Давай зараз подивимося Львов. Давай. Львів, да, тебе цікавиш? Львів, не мене, цікавить на Надію Бердачевську. Нашу улюблену підписницю. Я спала ще не 10 часов, кстати. Нормально, виспалась. І я не виспалась. Не? Так, щодо Львову, дивись, обстріли будуть 100%. Тут трійка кубків падає, це місця публічні. Вісьмірка жезлів. До речі, має скоро бути, тому що вісьмірка жезлів відповідає за динаміку. Тобто, швидко, скоро. От, в ближайше время, та недовго, так? Да? Ага. Це що, ракети чи це дрони? Без разницы. Не буду даже смотреть. Вообще без разницы. Ну, в любом случае, типа, если обстрел идет, то какая разница, ракета или дрон? Дивись, туз пентаклів падає. Ось, туз пентаклів. Это прямой эфир. Туз пентаклів падає. Коли падає туз пентаклів, я розумію, що це буде центр. Тобто це центральні вулиці, центральна площа і так далі. Окей. До речі, Мері, пам'ятаєш, ми минулий раз говорили з тобою про цей Самай на цей, і реально, ти уявив, два дня, давай навіть три, шахеди просто... Так, я знаю, або стрілі. Да. Дивись, перед святом, тобто дивись, як воно, там Самайн типу з 31 на 1, але перед святом тиждень він святковий, і після свята тиждень святковий, того ж там багато дат переплітається, в Мексиці там вже дні мертвих з 1 по 3 в них, да? Перед цим там ще осінні діди, пам'ятати предків треба, в язичі слов'ян, ну тобто воно все тісно так. Марія, ну дивися, зараз перед тим, як про Харків подивитися, була сьогодні інфа, що росіяни планують обстрілювати Україну, да навіть Київ, цілодобово. Отак, з 12 ночі полетіла шахет, і так цілу ніч, цілий день. Чи буде так? Ну, смотри, обострення зараз 100% буде, але я думаю, що буде недовго. Опять-таки, восьмірка жезлів падає, я думаю, що це просто на время праздників. Після праздника неділю дні 10, а потім воно як-то немножечко, чуть-чуть притихнет, но они реально сейчас планируют, там по Харькову, вот, кстати, да, по Харькову я смотрела, там плохо очень падает с энергосистемой, прям совсем плохо, там пятерка пентаклей, карта бедности, вот эта луна, энергосистема, и они, у них планы, у них цели прям до конца окончательно разрушить энергосистему, вот окончательно, по всем городам, то есть они выжидают специально сейчас холодов для того, чтобы целенаправленно стрелять по энергосистеме. И там, к сожалению, падает туз кубков или туз пентаклей падал, и десятка мечей. То есть это говорит о том, что много разрушений энергосистемы будет. Очень много. Тобто, они прям целенаправленно уже выжидают время сейчас. Тобто это означает, что в них вдасться что-то, да, типа? Козлы. А касательно Харькова, вот тоже только что смотрела перед тобой буквально. Ну, я это... Сейчас я повторю то, что я просто видела уже. Там падает опять-таки торговый центр, то, что я говорила, возле улицы Киев. Короче, они вот это вот выходили, пели про Путина. Помнишь День независимости, когда был песню «Путин, ла-ла-ла-ла-ла»? Да-да-да. Видео было в телеграм-пабликах. За этой улицей, я так понял, что улица Киевская, уже просто это разбирали. Это есть торговый центр. Вот туда будет лететь. Потом показывала, что какой-то жилой район, разрушение будет. Я думаю, что... Смотри, вот недавно был обстрел центра, вот недавно, буквально два дня назад, Харьков. Перед этим был обстрел жилого района какого-то. Какой это был жилой район? Туда же будет лететь снова. Да, туда же вот Салтовка, туда же будет лететь снова. Там четко показывала, в жилые дома. И там дома стоят вот так, вот раз ряд длинный с парадными, два и три, вот прям длинные дома стоят. Вот туда. Что еще? И показывала торговый центр, который находится, я так понимаю, возле какой-то... на какой-то площади у них, там, где у них стеклянные будинки? Витрины, стеклянные витрины и вход в торговый центр. Я думаю, что не понимают, о чем я говорю. И еще показывала какой-то недалеко от какого-то музея, опять-таки центрального музея какого-то, вот в центре Харькова, есть какой-то театр. Угу. И там прям колонны театра показывала. Вот центральный, да. Це було не місто Сумська вулиця. Ну так, да, ви пам'ятаєте, за що я говорила. Да. Угу. Окей, рухаємося далі. Хто по харків'янам, харків'яни, ви дивіться, ставте лайк і будьте обережні, жодного доната. А донат рятує життя. І хлопцям треба ваша підтримка. А Марія, подивіться, Костянтинівка Донецької області буде окупація чи ні? Вадим питає.
Да, давайте, пожалуйста, смотрите, если я выхожу, а по сути мы же эфиры делаем, типа практики в эфирах бесплатно находятся, если что, это на всякий случай. Если мы выходим в эфиры, по крайней мере на моих эфирах, я попросила бы у вас кидать донаты. Кто сколько может, не надо кидать там по 500, по 1000, кидайте по 100, кидайте 50, кидайте, ну не знаю, все, 10 хотя бы, все что угодно. Но если я выхожу в эфир, я вам прогнозы делаю по городам, по обстрелам и так далее, не будьте, пожалуйста, свиньями. Кидайте по возможности донаты на карточку, которая есть. Потому что потом пацаны очень сильно благодарят, и правда, это очень важно сейчас. Ну, друзі, я чесно кажу, і вам навіть те, що Марія говорить, воно так і є. Але вам це теж прилітає в позитивному, тому що ви допомагаєте, ви не байдужі, ви не стоїте осторонь. Тобто, ви як є частина, ви як серйозний тил. А я вірю, що крім магів, є ще поняття серйозного тила. І Ну, коли є тил, конечно. там перемагає. Скажи, Марічка. Ну, конечно. Ну, помимо практика, магов и так далее, вы сами историю пишете сейчас. Константинівка, Донецька область, окупацію бачиш? Блин, Донецкая область, честно, еще до того, как начали вот эти вот новости выходить, что там оккупация, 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 я говорила еще до этого, полгода назад, говорю, ребята, будет такая фигня, говорю, извините, конечно. Будем вот так вот новости, говорю, открывать, и будем видеть, как то оккупировали, то по Донецкой области. То есть ничего как бы, ну, с того времени прошло уже определенный период какое-то времени, оно сбылось, вот, все. Я не вижу Ну, пока там какой-то хорошей перспективы, извините, ну, как Марія, есть, по-моему. а десь була інформація, що все-таки якийсь є, ну, приділ, да, от є лінія, є межа для росіян. От ти бачиш цю межу, куди вони далі не підуть? Підуть за Донецьку область чи ні? Давай так, смотри, они Донецкую область всю не оккупируют. Не оккупируют. Нет, там карта повешенного всегда говорит о том, что все это тягомотина, это долго будет, короче. Но, то есть оккупации будут. Пока выхода с Донецкой области никакого не вижу вообще. Окей, рухаємося далі, дорогі любесенькі. Ставте лайк. Марія Лівобережжя, Херсонщина. Ти щось бачиш на листопад? Якісь зміни? Тому що люди Ну, постійно питають. смотри, сейчас да посмотрим. Где оккупация Левобережья Херсонщины? Ну, пока нет, пока девятка мечей падает. Дев'ятка мечей. Тобто це зупинка, да? Типа? Пока Ну, як нет, пока типа, я спросила, где оккупация будет, вот в ноябре, пока. Житомирська область. Тому що ми бачимо, що шахеди, ракети летять, Київщина, Житомирщина, поїхали далі. Житомирська область. Є небезпека? І Житомир, може тобі щось там будеш бачити, якесь видіння? Житомир по обстрелам, куда? Да, обстрелы будут, башня и дьявол падает сразу, вот, куда? Что это такое? Куда-то прилетит, короче, будет какая-то ситуация, что по Житомирской области куда-то прилетит какой-то... Это либо какой-то водоканал, либо какой-то, что связано с водой. Вот что-то связано, я не Водоканал. знаю с чем. Канализация, водоканал, что-то такое прилетит куда-то. Житомирская область, вот десятка мечей если падает, видишь? Прям сразу вот падает. Любесеньки, ще дуже класно, коли ви пишете, як воно програється, тому що, ну, звісно, ми не можемо це відслідкувати, але все-таки, щоб розуміти, наскільки воно попадає. Ну, мне просто, видишь, мне просто люди пишут же в основном директ. Да, в Я просто не Інстаграмі. выставляю много чего, потому что я не люблю разводить у себя в сторис. Как тебе правильно сказать? Ну, типа, что Не вдалося. хочется людям прям, вот, знаешь, все одно и то же по кругу, вот, Да. все про обстрелы, по, короче. Марія, краще показую, яка ти красива в сторіс, так приятніше дивитися. Ставте лайк, будь Действительно. ласка. А потім, чесно, секунда, зараз ти будеш дивитися про Дніпро, я тебе там, де була сторіс, так стояла, я, типу, так в профіль, і людина пише, нам досить цих голих фоток, друзі. Я чесно, це і все із розрядом, я покрасився, Марія наколола губи. І це ж кожна людина має право жити життя, яке вона хоче. Коли ви Я це зробили, це просто не нормально. понимаю, честно, вот на что вы обращаете внимание. То есть я, вот я бы, да, если бы, я даже внимания бы не обратила на это. Ну да, такой звичайно, значит не. Вот, ну, как вот, вы знаете, вот просто я давно уже, да, как бы там на телеке, в прогнозах, вот во время войны вообще, вы не привыкли ко мне еще, вы еще не привыкли к губам и к сисям, честно, ну, вот не привыкли вы еще. Вот Знаю, я не я знаю просто на сегодняшний день, кто к тебе этому еще інакше не не привык. бачу просто, понимаешь? Для мене ти така, наче всегда і була. Понимаешь? То есть я не Да. знаю, если я буду выходить, наверное, какая-то такая, типа, Ти минулого разу за крестьянка стюардеса, с буде за косичками, да, все стюардеса скажут, звати раз.
Ты что, в секту попала? Ты сектанткой стала? Я говорю, и к этому придолбут, скажут, ты В что? храме была. Тебе 28 была лет, а ты себя строишь, какую-то бабку, блин. Вы уже ты определитесь, была в храме пожалуйста. Тыжне, правда? Ты, я была в храме, потому что я ходила к бесам. О, Господи, так это же бывает. Ну, конечно. Лайк Днепро, Мариечка. Я не ходила к святому Николаю. Я ходила к бесу Апаре. О, Господи. Свечи кувыркала. На меня христиане вот так вот стали смотрели. Вот так вот. Я стою такая. Они такие. Це ти, що задувала свічку, чи що? Да. А чому не реагувала так? Задула свечи, загадала желання, щоб этот вечір прийшов на свидання. Тому ж ти не проспівала, бо нам сказали, що ти коментуєш російськомовний контент. Друзі, чесно кажучи, я от на днях, там, коли застав сторіс у людини, і зрозумів, що я так давно не слухав російської музики ніякої, і я прям згадав, там одна пісня була. У мене листав. Ні, взагалі там листав. І там була Земфіра, боже, каюсь перед вами, прослухав цілий альбом. А Земфіра, вроді, вже підтримує Україну, чи ні? Та я тебе прошу, я в їхню підтримку абсолютно не вірю. Вони кожен підтримує. Я теж не вірю в це все. Я в це все не вірю. То же саме. Ну, єдине, що просто я не вижу... Я слушаю, понял? Я слушаю, да. На російській мові розмовляю. А. Почему? Потому що я не вижу... Давай так, типу, я слушаю на піратських сайтах, да? Стараюсь, типа, не... Ну, стараюсь, типа, не слушать. Да-да-да. Не Apple, там, Music, чтобы для того, чтобы не шло им, там, в обосик не шел. Да. Но я не вижу просто какого-то... Какой-то связи с этой музыкой сраной, да? И с тем, что у нас там происходит сейчас, вот, война. Ти ж бачиш, нас достатньо шемлять це все, і кості, і ти, я сам себе зловив на тому, що мені було незручно слухати Земфіру. Я її не рекламую, це таке, просто це велика частина мого юності. І там... Я розумію, да, то же саме, я іноді виставляю музику, думаю, блін, яка буде реакція, а це дуже плохо. Тобто я не хочу бути залежною від когось. Да. Я знаю, що наші пацани, які напередки сидять, вони теж слухають, я це знаю просто, ну, вони на російській мові розмовляють, я все це знаю. Поэтому... Не хочеться, щоб це все влазило прямо тобі в душу. Це дуже складна тема. Ми ще про це поговоримо. Марія Дніпро. Ми з Марією рідко бачимося, ми її чекаємо довго. Знаєте, довго чекаєш. Знаєте, такий є фільм у Кіри Муратової. Короткі зустрічі, довгі проводи. Да. Касательно музики, мені по настроєнню. Мені хочеться іноді послухати українську музику. Інколи мені хочеться послухати ту. Інколи мені хочеться іноземну послухати. Ну, типу, треба взагалі робити те, що ти хочеш. По життю. Никому не причинять вреда, как бы, да, чтобы вред типа, не наносить этим всем, но тем не менее, типа, вы личность, вы делаете, что хотите, поэтому... Я теж так вважаю. Я надеюсь, что мы такую Украину и задлишемо, знаешь, где каждая людина має право реализовывать то, что она хочет. И чтобы тебе там не казали, это роби, это не роби. Я думаю, что здесь просто, знаешь, дело в чем? Дело в том, как человек реагирует. Uh-huh. То есть я не реагирую на это. Я раньше очень сильно реагировала на хейт, потому что я очень эмоциональная, водолей. Uh-huh. Сейчас я не реагирую. Uh-huh. Вот, я не реагирую. Ну, то есть как не реагирую? Мне это забавит. То есть я когда читаю, я улыбаюсь. Почему? Потому что я понимаю, что мои фанаты. Не, ну ты же тоже разумеешь, что у меня два вида хейта. Типа, який офигенный ведущий, канал не лучший в мире, а другой, він же алкоголик. Чего він рже? Война и чего він рже? І люди ж самі там, знаєш, як екосистему створили і пишуть їм, що ти пишеш, ти ж у нього на каналі, як хочеш, так себе і веде. І сам факт, що ви що дійсно, любесеньки, не дозволяєте собі сміятися, випити вина, бо війна, не їсти торт, там, типу, знаєш, не робите те, що ви хочете. Самі себе ограничуєте во всьому. А я потім думаю, через окна виходять, розумієш? Mm-hmm. Ну, дивіться, то, що вона там Земфіра за Україну, то как бы да, ну просто я в це не вірю теж. Я не вірю в їх. Я не вірю в жодного росіянина, він любить Росію. От ви маєте зрозуміти, вони люблять Росію. Вони виховані в імперській цій ідеї. Марія Дніпро. Так. Да, у мене сьогодні образ як у вчительки. Вона так починаються порнофільми завжди. Вона на кладовище йде, почекайте. Спасибо большое. Щось хороше пишуть? Да, да. Так, да, ти що, я просто, смотри, я жарю, у мене 90% людей мене дуже люблять, я теж їх дуже сильно люблю. А 10% мене не волнують вони. Мені без різниці, що з ними буде, в принципі. Тобто я це роблю, все, я ж, мені так, блядь, ці прогнози.
Так заебали эти прогнозы. Я не хочу в них выходить, я не хочу эти прогнозы давать, но просто понимаю, что есть какая-то ответственность, типа я как бы должна. У меня уже есть какой-то обяз Ну, перед. так, да, зачекаю тебе так. Ось вчора, наприклад, Конечно. перестріла мене жінка, вона каже, я думала, що це ви чи не ви, але спитала мене, ви, типу, це ви? А я кажу, да, це я. А от я там Марію буду, чекаю, вона не прийшла, а кажу, завтра буде. А вона каже, ви вірите самі в це? Вона мене питає. Я кажу, що? Ну, типу, в ці розклади. Ну, кажу, звісно, значить вірить. Я знаю, що це є, значить вірить. Я знаю, що є альтернатив, є інформація, є люди, яким є дар якийсь, і вони це бачать. Я вірю. Кажу, Ну, те, що є... видиш... Есть такие дурачки, которые вот считают, типа, что по сей день типа считают и пытаются доказать, и пытаются как-то это, типа, то, что мне там эту информацию по прилетам и так далее за 2 года, за 3 года войны сливал там Зеленский, не знаю, Ермак, кто-то еще там сливал. Да, мне Зеленский звонит, такой, значит так, малая, говорит, це дуже потужно, сьогодні буду летіти туди. Да, да, так это и происходит, я согласна, да, да. Вам виднее, конечно, я ничего не говорю. Ну, касательно давай, Днепра, смотри, показывает опять тот район, куда уже летело и где были смерти. То есть показывает, вот карта сюда это падает, был уже какой-то прилет, вот карта сюда, карта повешена, какие-то небоскребы, куда был недавно прилет, потому что опять была восьмерка жезлов. То, что было недавно, вот-вот-вот, недавно прям. Окей. Друзі, ви ж, я знаю, хто всі дивляться, хто слідкує за Марією, вона... Що ти читаєш? Вона, Маша, вона... дивимось, у вас з Курська пишуть, я така просто, що? Моя, друзі, я не знаю, чи будемо говорити про Росію сьогодні, бо наших питань багато. Ну, Курська я не знаю, чи може ви хочете в Україну. Марія, наступ в Чернігівській області. В новинах пишуть, що КНДР на кордоні Чернігівської області. Давай так, чи зайдуть військові оці малолетки, оці непонятно хто з КНДР в Чернігівську область? Я щось думаю, ні, там так як там достатньо мощний кордон, наших там купа військових, там не може бути такого. Принаймні, так думаю. Чернігівську? Чернігівська. Файна блузка. Може бути. Десятка мечей падає внутрі. Ну, дев'ятка жезлов, да, да. Они, смотри, вони їх поставлять на кордон КНДРівців. Ага. Смотри, вот дев'ятка жезлов падает. Есть такое. Да. Тобто, по суті, вони будуть відволікати наших, да? Типа, я так, да. Те, що ти говориш, поставлять, відтягувати будуть війська туди, да? Касательно Навального, да, нам просто почему про Навального тут пишут, потому что за 2 месяца до этого всего мне было видение, я вышла в эфир и говорю, короче, мне говорю, показывали Навальную, не знаю зачем, не знаю для чего, мне на них без разницы на всех, но да. Будет какая-то фигня в конце осени, Навальная будет фигурировать, говорю, да. Типа Москву мне показывали, ну видишь, она вышла и сказала, да, что... Да, что будет какой-то митинг и так далее. Я не верю россиянам, я не верю в митинги, в это, я в это вообще не верю, в принципе, но я знаю, что высшие силы так просто не показывали мне. Да. То есть, значит, это, скорее всего, раскачает что-то дальше. Да, какие-то подивимся. События. Да, давай посмотрим. Да, подивимся. Какие події викличе Мария, отця, господи, Мария, ты хотел сказать, Наталья, как ее звать, Навальну? Алена, не, как ее звать, Навальну, как звать, друзья, напишите, как звать Навальну. Навальна... Алена, не? О, господи. Ребята, я тоже забыла, как ее зовут. Ну и не нужно, значит, лишней информации. Боже, Мария Навальна. Бачите, я сказал про Марию тихо, это сразу Мария Навальна. Друзья, просто... Ее не Мария зовут. Ну, все-таки же гуглнул. Не. Не? Ну, подожди еще раз. Над Юля. Юля Навальна. Юля Навальна. Мария точно. Навальна. Прям перша была Мария Навальна. Кто из більш популярный, ніж Юля Навальна? Да, подивимся, який резонанс викличе, що, які зміни в Росії викличе, які, або які події викличе, якийсь мітинг, або це заява, ну, Юлії Навальної. Да, спасибо. Смотрите, ну, я понимаю, что просто понимаете, в чем дело? От это будет все в Германии происходить, но мне это снился сон про Москву. То есть я так думаю, что я уже посмотрела этот вопрос, сейчас расскажу то, что я уже видела. Мне показывало, что, во-первых, карта умеренности падала. Карта умеренности – это продолго. Да. Тягомотина, вот это все с пустого порожня. Короче, эта ситуация даст то, что дальше локально пойдет как-то какое-то возгорание каких-то конфликтов. Москва, Питер и так далее. То есть оно даст на Россию какой-то вот, якийсь вплыв. Это очень надо. Хорошо. И мы дивимся зараз Мария Киев, взагалі, ребятеньки. Вы читаете, слухаете нас. Ты дивишься, да, Марусь? Киев? Ну, ти дивись, який резонанс вона викличе. А, резонанс який. Що це в Росії викличе? Тому що цікаво твій сон і ці всі події.
Давайте мне главное, чтобы я через минут 10 выехала на кладбище, потому что уже закроется все. А на какие ты едешь? На Белгородку к дедушке еду. День рождения вчера было, надо заехать к нему. Белгородку что будет? Белгородку, да. А. Там просто кладбище частное получается, оно закрывается. И сейчас темнеть будет уже через полчаса, то я хочу просто заехать так, чтобы это мне это... Не через боковые входа не лезла. Ну да, через паркан. Просто ну, твои одно мотивации. Дело, когда у нас, тут, знаешь, Берковцы, это все это открыто. Там, не знаю, где боковые ходушки, как куда, а тут надо, оно закрывается. Угу. Це вас, мы вас не запрошуем, любасеньки, это просто мы говорим. Это запись позавчера была. А там очень много, кстати, там безумно да. Много в Белогородке моих подписчиков и могил родственников и так далее. Я прям постоянно, когда езжу, прям, ой, а мы заходили к вашему дедушке, ой, а мы там тут, прям, ну, ты понимаешь, очень много. Ну, если люди заходят, то я не знаю, треба згадувати, да, щось принести, конфеты якісь. Да. Чтобы не. Така традиція є. Ничего поганого немає. Они просто иногда боятся, понял, что-то ложить, а я всегда говорю, то ложите цветочки, конфетки, там, пожалуйста, я ж только за, это ж хорошо. Я буду благодарна. Ну, честно кажучи, мені, друзі, ну, це ж не залежно навіть, ви ж ходили на грубки в дитинстві? Що не залишали конфети і не брали, а потім... Боятся. Они боятся, потому что, типа, мой дедушка, понял, они боятся. Я понимаю, что они... Я тоже боялась бы. Ну, ведьмы. Родственник лежит. Может, нельзя что? Подходить. Может, нельзя подходить. Может, там это. То есть, я понимаю. А это передается по человечьей линии? Что именно? У ведьма. У колдовства нету... А, нема, типа, я зрозумію. Оно, у энергии, у силы нету пола. То есть, это бесполая практики сила? Вообще. А? У дедушки была сила? Ну, он нет, он у меня военный, но тем не менее, смотри, он родился 1 ноября на Самайн. Ну, как бы тоже такое. Ну, как бы, понимаешь, да? У меня все такие. Мамка на Рождество у меня родилась 7-го. Дедушка на Самайн. Да, тоже на Рождество, тільки на католицьке. Католицьке. Мама, вона мене галка-гадалка, я періодично кажу їй. Давай, поїхали. Що там? Ми дивимося про цю Росію 2 секунди. Скажи, що воно викличе в цій Росії, що змінить? Давай. Ну смотри, вот как ни крути, все равно башня падает, двойка мечей, да, даст какую-то раскачку в России, ну, то есть хорошо, еще куда как. Ты знаешь, что с кубков тут с пентаклей падает? Я считаю, что центральные города. Ну, то есть ты можешь выкладывать какие-то митинги, да? Да, 100%. Тузы выпали, тузы, и тройка мечей. 100% даст какой-то рыцарь мечей. Посмотришь. Тобто, мне по сути, силы так просто не показывают. Люди, які готові в це втягнутися. Тобто, тільки да. Підуть уже, да? Я знаю, что мне силы так просто бы не показывали, поэтому... Окей, это значит, к чему-то приведет. Это не пустой митинг. Мне не показывают пустые митинги. Мне, в принципе, не показывают пустые какие-то сны. Это к чему-то. Просто надо расшифровывать уметь. Друзі, 6 донатів, любесенькі, дякую. Підпишіться на мій канал, на Марії Тихо канал. Це дуже важливо, хай YouTube знає, що ви нас любите. Марія, Ксенія Сорока, на півдні підуть у наступ з якоїсь сторони. Підуть на Миколаївську область з Херсонською чи на Запорізьку. А ти бачила, що на Миколаївську взагалі пішли? Ну, вони по югу будуть йти, але поки по Ніколаєву... Тобто, але ти бачиш, що вони підуть в наступ по півдню? Да, звісно. Прямо по землі, да? Хорошо. Да. Херсонська буде напад, наступ? Росія? Да, і Запорожська теж, да. Запорожська просто в першу чергу зараз у них. Окей, до Запоріжжя. Ти хоч раз бачила окупацію Запоріжжя? Ну, учитывая мой тут сон, коли мені снився промышленний город і так далі. Угу. Ну, оно, смотри, мне говорили, что Покровск, ну, я про Запорожье думала. Просто дело в том, что, понимаешь, мне мог присниться сон, типа, что они оккупируют, а это просто элементарно могло быть, типа, что они в Запорожскую область входят куда-то, да, и идут наступление. То есть к этому сон мог быть. Им до Запорожья дойти еще нужно, короче. Я обломаются. Я, честно говоря, верю, что наш ваш донат, он укрепляет перемогу, честно. Я обожаю, чтобы так, Мария, тебя любят, обожают. 13 листопада буде тисячний день війни. Це буде загострення, чи це може Україна, українські війська переламають ситуацію? Що ти скажеш? Що ти так посміхнулася? То же саме все. Карта умеренності, десятка жезлів в мир. Нічого поки нового взагалі. Угу. Тягомотіна, то, що я говорила, вот эта умеренность падает. Нічого нового. Ніяких проблемних ситуацій.
А россияне підуть дальше Покровська? Про Житомир вже говорили, любесеньки. Ну, туз мечей падает. Планируют. Тобто атака буде, да? Планируют. Окей, дорогі любесеньки, Марія, Стару Константинів питаю від тебе. Друзі, по Київщині буде летіти, Марія сказала, що тиждень точно. Всі київські, Київщина. Дні 10. І Київ так само. 8-10 днів. Угу. До речі, вони знову купують із села, міста, які ЗСУ звільнили в Запорізькій області минулого року. От поэтому я очень сильно переживаю, знаете, за что? Что? Тут мне просто вчера прогноз давала, единственный, который смогла дать. Я уставшая была. Короче, там падало, практики сейчас начали говорить про энергию 25-го года. Так вот, да. Я говорю, как вы можете про энергию 25-го года говорить, не находясь в 25-м году? Да. Еще 24-й. Война – это хаотичная энергия, да, то есть меняется каждую секунду по 350 изменений происходит, да, каких-то событий, угу. Миллиард просто в одну секунду. Вы не можете отследить, какая энергия будет в 25-м году. Говорю, хотите, я могу посмотреть, окей. Мне падает шестерка кубков. Я такая, ага, все. Шестерка кубков – это карта прошлого для угу. меня лично, да, как она проигрывается у меня. Так вот, учитывая, что я постоянно сейчас начала буча фонить и рпень, мне бы не хотелось думать о том, что карта прошлого мне показывает, что будет так, как было тогда, в начале войны. О, Боже. Что они снова пойдут. Просто это вот к... Да, это что написали про Запорізьку область, что они оккупуют те самое, что оккупували уже, что ЗСУ звільняли. Ти розумієш? Поэтому... А ну, Марія, тут є питання про Бучу. Я чому відреагував на Київську область, що буде типу, летіти. Але давай подивимося, чи реальний повтор ситуації по Бучі, Ірпіню, Гостомелю? У них є плани йти знову там. Я вже смотрела. Но я поки не вижу походу, но тим не менее... Плани є. Є, да. Давай Стару Константинів подивимося, все-таки ми з тобою договорились. Каждый год кармический, ребят, да. 25-й год кармический, каждый год кармический, мы находимся в войне, у нас каждый год карма, 22-й карма, потому что война началась, 23-й карма, 24-й карма сейчас, вот, потому что события такие у нас. Или туда, или сюда, 25-й, ну подождите пока еще, подождите. Друзі, в кожному році, якщо ми говоримо про нумерологію, там же в кожному році є своя вібрація. Тобто, вібрація так, тут діло не вібрація, тут знаєш, в чому діло? Діло в тому, що ми в війні живемо, війна – це вже карма, це вже трансформація. Тобто, поки не закінчиться війна, буде кармічний год, кожен год буде кармічний. Тому що вмирає херова туча людей, ну реально, просто не знаю, ну сотнями, тисячами вмирають люди, це карма. Угу. І що далі? Ну давай, Стару Константинів, я вже хочу питати далі. Спасибо огромное, очень приятно. Это, Лёша, это вы с Курчей на меня смотрите, да? Лёша Працюк. Маша, мы все подписаны на тебя. Дякую, классно. Зараз, хлопці, мої дорогі друзі, я вас дуже прошу донати, тому шукаю, що на Курщині так само важко, як на Запоріжжі, на Донецькому напрямку. Дуже складна ситуація. Тому донатьте, будь ласка, 6 донатів. Маєчка, Стару Константинів, ти дивишся. Вообще не вплываю ни на что сейчас. Ни високосно, ни... Короче, ни... вообще абсолютно. Война в стране. Хаос, хаотичная энергия. Все вот так. Все поменялось просто с ног на голову. Все. Забудьте про високосный и про високосный год. Угу. Старый Константинов опять их интересует. Смотри, что их интересует. Повешен. Десятка пентаклей. Это вот эти вот, куда они стреляли уже. Что там, ну, у там, них? Там до ресурса. Самолеты, да, вот. Там, де все. А Марія, давай так, а ти скажи мені, літаки F-16 працюють, збивають ракети, збивають дрони? Чорка пентаклі, таке що-то. Не дуже, да? Я думаю, що їх просто дуже мало у нас. Ну, все одно карта ілюзії падає, коротше. Але, ну, коротше, їх мало, друзі, але надіюся, да. Що вони будуть працювати і буде в нас ще прекрасно. Марія, два слова про вибори Америки. Не треба... А, почекай, без угла, як я хотів коментар тебе спитати, сказала, що Україною керують вороги України. Вони, типа, в армії одні вороги, вони все оголяють. Давай так, оця інформація озвучує без угла, вона є в ній правда взагалі якась? Я думаю, что нужно про каждого отдельно смотреть, потому что ты же понимаешь, сколько у нас, да.
и наводчиков живет на улице соседней от Да. нас, и в домах в наших живет сколько Да. наводчиков и так далее. То есть ты же понимаешь, да, это все, что Ну, надо за там... каждого отдельно смотреть. Да. Ну, дивися, ось вони поки зараз забирають людей із прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків, навіть з Патріота, і всіх відправляють в піхоту. Це правда? Ще раз. Що дивись, що забирають хлопців з системи Патріота, з артилерійських розрахунків, з аеродромів, там, де вони працювали, прикривали, в піхоту всіх. Тобто є в них позиція, наприклад, працювати на Патріоті, да, збивати ППО, охороняти аеродроми, збивати те, що над аеродромами, а їх всіх відправляють в піхоту. Принаймні це воно заявляє все-таки. Ну, таке що-то. Таке що-то. Тобто серединка на половинку? Є в цьому правда. А, є. Тут карта суда випала, да, сразу. Ну, друзі, але це і так зрозуміло, що людей буває переводять з одної позиції на іншу. Просто не так, яка задача в неї? Вона реально повинна оголити владу, вона якимсь є, знаєш, цензором, вона рішала, вона як прийшла, сказала. Яка її задача? На що вона це говорить? А на нього падає карта шута постійно. А, вона хоче перевернути ситуацію, так? Да? Ні, це, типу, знаєш, як я просто не хочу її трогати, тому що вона, ну, веде себе як клоун. Ну да. Марічка, водосховище Київське. Ти дивилась ці дні? Що там? Летіть будуть постійно туди зараз. Да, смотрела вже. Люди питають Канівське так само. Така пісня є російська. Ти пчела, я пчеловод, любесенький. Да. Видно, що ви любите російський контент. Так би навіть і не згадали би. Кажи. А дарма таке дивиться, слухати. Портить наш смак. Bad taste. Знаєте, коли поганий смак, люди погано живуть. Давай. Так. Ти Канівське водосховище дивилася. От я казав, так. Не читай коментарі. Недоторканна якась. А знаєш, на що ти схожа? А це цей образ з фільму «Вій». Поняла, коли вона була в цьому такій сорочці? Гробі? Да, Гіпюрові. І тільки що ти мені написав, хтось тільки що я прям так відреагував, наче прямо дивлюся, навіть таке волосся зібране, і цей білий такий Гіпюр. Ну, прикольно. Ну, ти дивися, скажи мені, що там? Смотри, касательно обстрелов, ну, паш мечей падает. В любом случае, то есть, у них сейчас что? У них сейчас энергосистема, у них сейчас водосховище, и у них сейчас провокация на атомной станции. На нашій, на Запорізькій, так? Да? Да. Окей. Да. Швидко, Марія, спішить на кладовище. Одеса. Марія не спішить на кладовище, але Марія їде в гості до мертвих. Марія їде на поминальні на поминки. Дивись, яка забобонна. Не спішить вона нікуди. Яка забобонна відьма оказалась, ти подивися. Ти мала сказати, що я все там знаю. Інтересно. Це хейтери наші спішать на кладовище. Ми поки не спішимо нікуди. Да, на панночку, правда, Люба, правда, дякую. 8 до 9. Так, а що я дивлюся, вже забила. Одеса. Ну, бачиш, ти читаєш коментарі, слухаєш мої роздеревені. Одесу. Та Маша чарівна до неможливості. Ілля, ну прямо ще. У мене тут мікротіндер. Я буває, думаю, що ми, якщо щось не то, то я піду в тіндер. Я буду вас мечити всіх. Давай. Одеса. Да. Обстрелы сразу, опять восьмерка жезлов, это падает. Короче, сейчас в ближайшие 10 дней готовьтесь все по всем областям, потому что везде ближайшие обстрелы показывают. Вот тройка мечей, те места, куда уже летело. Что именно? Упор. Да. Во-первых, смотри, то, что близко к воде, да, ты как раз вот. Да. А во-вторых, был уже куда-то прилет, дом жилой. Люди погибли, смерть. Знаешь, что я вспомнила? Yeah. Суд падает, вот этот дом. Помнишь, когда-то мужчина вышел за хлебом военным? Yeah. Нет, mm-hmm. помнишь, да? Yeah, теща, жена давно, и ребенок. Вот. Да? Помарла, да. Да? И он умер недавно, этот мужчина на войне, по-моему, помнишь? Да. Вот, карма, этот дом, карма. Вот это место, вот оно. Все. О, Боже. Друзі, останнє питання про вибори ці. Вибори в Америці будуть? Будуть. Я ще ти за кого? За Трампа чи за Камалу? Байдуже, в мене немає таких преференцій тут. А в тебе? Я просто вважаю, що вона нічого. Мені не подобається воно. Ну, Трамп, дивіться, багато пишуть, що Трамп трошки джокер, а для України джокер важливіше. Тобто це можливість. Почему так? Знаешь, почему так? Потому что я знаю Трампа, какой он сам по себе, я знаю, что он будет штанов выпрыгивать, только чтобы доказать, что он супергерой. И он будет пытаться, что... И ты же понимаешь, да, что он может Путина трошечки.
Ну да, це ж типу, знаєш, типу старий, але хоче показатися. Знаєш, яка казка, коли старий пригав в річку з молоком, чан з молоком, щоб тільки омолодитися. Тобто людина буде хотіти робити максимально багато, щоб бути на рівні, знаєш, щоб бути тестостерон йому валив. Прикинь, що буде, якщо війну встановити, теж буде, він просто буде в історії останеться. Ну да. Тобто тебе ти все-таки думаєш, що він? Почему? Потому что карты показывают, что если будет он, то есть вероятность того, что нам он поможет нам с оккупированными землями. Ну, і все-таки я не вірю в 100%, але я думаю, що він буде хотіти зробити максимально багато. Согласна, просто своє его потішить, даже тут, да, я ж говорю, да, потому що він захоче супергероєм бути, звісно, да, він не за цього, а вона, я не вірю. Балкан. Ну, і все. А вона, ти все-таки більше кладеш на нього, да? Яйця в його сторону. Дивись, по картах поки покажу, типу, на неї. Там вибору мають бути 4-го числа. Придивитися треба за сутки. От за сутки треба смотреть сразу. Там буквально от, понял? За сутки. Да. Ну, коротше. Ну, хотілося б, щоб не вона, чесно. Я думаю, що буде самим лучшим образом для нас, тому що я така позитивна трохи людина, але всі так багато заморочуються про них. Да, навіть ми в ефірах стараємося часто говорити. Вони реально... Я дивуюсь, чому немає, от, наприклад, навіть у майстрів, немає чіткої відповіді, хто буде. Так дивно, я думав, що це завжди передбачувано, а воно виглядає непередбачуване. Знаєш, типу, все рішається в останній момент. Ну, таке. Є таке, так. Да. Ну, да. Просто реально хочеться, знаєш, мені, чесно, все одно, хто буде там, чому? Тому що, ну, демократів ми просто вже бачили. От демократи зараз. Да. І що це, к чому це привело? Ні к чому хорошому для нас. Да. Поэтому давайте как-то... Дякую за розклад, пише Інна Павлівна. Марічка, дякую тобі, Дергасенька, за розклад. Як завжди, чарівна, успіхів тобі, радості, любові, процвітання. Все, що ти захочеш. Дорогі любасеньки, хто донатив, той продлив своє життя на 10 років, врятував спас своїх внуків, дітей і всього на світі. Ви знаєте, що це я вірю, що так воно працює. Тому будьте адекватними, добрими людьми. Доброта, Марія, вона ж скрізь є, має бути добра людина, правда ж? Людина має завжди поводити себе так з усіма, щоб вони на голову їй не вилізли, це перше. Да? Не треба бути добрими з усіма, треба бути добрими з тими людьми, які до вас відносяться добре. Так, да, це правда. А ти сьогодні похожа на свою дитину. Ти сидиш дуже схожа на малу свою. Я прям дивлюся, думаю, прикольно. Як серйозно, так? Так, як все-таки гени працюють. Так, да, все. Люблю.